Так, отже, добрий день всім. У нас сьогодні в гостях Христя Гнатенко, яка професійно займається квантовою фізикою. Нам дуже цікаво. От ми часто в себе на проєкті згадуємо якісь певні поняття з квантової фізики, і, звичайно, в нас трохи різний рівень знань про це. От і тому ми дуже раді, що в нас є сьогодні можливість наші знання якось розширити. От і дуже чекаємо, що ви нам розповісте. Добрий день всім. Мене звати Христина Гнатенко. Я є професором кафедри теоретичної фізики у Львівському національному університеті імені Івана Франка. І надзвичайно рада запрошенню на цю зустріч і можливості поділитися тим, що мене дуже-дуже захоплює і чим я живу, науку, з якого предмету роблю. А це квантова механіка і квантові комп'ютери, квантове програмування. Я бачу тут для мене знайомі прізвища, знайомі обличчя, це дуже приємно, що прийшли колеги послухати. Я так розумію, що справді в нас на зустрічі є люди, які не мають такого близького знайомства з квантовою теорією, з фізикою. Тому я постараюся в своїй доповіді говорити і дуже просто, і водночас і говорити деталі, які є складні. Тобто я надіюся, що кожен з вас знайде те, що його буде цікавити, те, що його захопить. Ось. Отож, про квантовий світ та квантове програмування. Ми будемо говорити за таким планом. Після кожного пункту я постараюся зупинитися і дати вам можливість поспілкуватися зі мною, поставити запитання. Ось. І в самому кінці також я буду рада почути запитання чи якісь коментарі від вас, якщо щось хочеться почути більш детально розібрати. Отож, про основні постулати квантової механіки ми почнемо, про те, чому ми маємо цілу квантову теорію, і що та квантова теорія описує. Про комп'ютери, які тепер називають суперкомп'ютерами, квантовими комп'ютерами, особливими комп'ютерами, теж поговоримо, звідки взялася ця ідея і чому ми розглядаємо саме квантові технології. І в кінці я навіть покажу вам, як виглядає квантове програмування, покажу вам квантові протоколи, і ми з вами побачимо, чим займаються фізики-теоретики сьогодні. Тому що це все є можливість показати. На щастя, є доступ до квантових комп'ютерів через інтернет, але це все згодом. Давайте почнемо з квантової теорії, з самих-самих основ. Отож, квантова механіка – це така теорія, яка описує світ, але на масштабах, подумайтеся, у сотні мільйонів разів менших від метра. Тобто, якщо ми перейдемо в мікросвіт, мікромасштаби, якщо ми хочемо описати атоми, молекули, сукупність атомів, молекул, ми маємо розглядати теорію, яка відмінна від того, що ми знаємо зі школи, в рамках класичної фізики, в рамках класичної механіки. Ця теорія настільки відмінна від нашого звичного сприйняття світу, що відомий фізик Фейман казав, що ніхто не розуміє квантової механіки, а ми попробуємо з вами хоч на якомусь такому базовому рівні зрозуміти. Отож, вчені, які створювали квантову теорію, створювали квантову механіку, це був Макс Планк, Альберт Айнштейн, Нільс Бор, Хайзенберг, Льюі де Брой, Ервін Шредінгер. Всі ці прізвища, я думаю, хтось, кожен з вас один раз та й десь чув. Так? Ми з вами насправді дуже-дуже близько до свята. Буквально завтра, 14 квітня, весь світ святкує Всесвітній квантовий день. Тому напередодні цього свята ми розберемося, чому нам треба святкувати саме завтра і звідки береться це свято, саме 14 квітня. Отож, про історію створення теорії, про те, які були ідеї, які суперечки між вченими. Я не побоюся цього слова суперечки, тому що це справді були палкі дискусії, палкі переконання в правдивості чи неправдивості тверджень тих чи інших, це можна говорити цілу іншу лекцію. Отож, в квантовій механіці, якщо ми хочемо щось описати, нам треба забути про можливість опису траєкторії,
про можливість задати координати і швидкості. Нам в даному випадку в квантовій теорії стан квантової частинки, стан квантової системи описується хвильовою функцією. Це зовсім незвично для нас, тому що ми привикли, якщо ми маємо макроскопічний об'єкт, наприклад, м'яч, ми його тримаємо в руках, ми його кинемо, ми надамо йому якусь початкову швидкість, відповідно, ми можемо подивитися, яка буде його траєкторія руху, ми можемо передбачити, де той м'яч впаде, відповідно, ми можемо описати все, що відбувається на мові класичної фізики. У квантовій механіці не все так просто. Не все так просто, тому що стан описується хвильовою функцією, і хвильова функція, її фізичний зміст, вона позначається псі, залежить від координат і від часу. І щоб зрозуміти, що то таке та хвильова функція, то треба взяти квадрат модуля цієї комплексної величини. Якщо ми квадрат модуля порахуємо і помножимо на якийсь елемент dx, то ми будемо мати ймовірність того, що ми можемо знайти частинку в окулі точки x. Тобто квадрат модуля хвильової функції – це густина ймовірності знайти частинку. І тут вже знову виникає таке дивне поняття – ймовірність. Та невже ми не можемо сказати про частинку квантової механіки точно? Насправді, квантовий світ є ймовірнісний світ. Отож, якщо б я мала квантовий м'яч, не класичний м'яч, а квантовий м'яч, і я його б кидала, чи я б вибирала якусь гру, використовуючи ці класичні об'єкти, то я знаю точно, де він впаде. Якщо він буде квантовий, то, відповідно, я можу сказати тільки про ймовірність того, що буде та чи інша траєкторія. Можна так собі на мові алегорії зрозуміти. Відомим інтегралом, який рахують фізики і рахують студенти майже на кожному практичному занятті з квантової механіки, це інтеграл, який відповідає умові нормування. Отже, якщо ми просумуємо всі ймовірності, то і знаємо, що частинка знаходиться в просторі, то очевидно, що ми маємо отримати одиницю. Тому умова нормування дає такий результат, що інтеграл по всьому просторі, якщо це маємо одновимірний випадок, відповідно, по тільки одновимірний інтеграл, дає нам одиницю. Тож, з цього слайду, з цього моменту, я хочу, щоб ми зрозуміли одну таку ключову тезу, що квантова теорія дає нам ймовірнісний опис того, що відбувається, і в квантовій механіці стан описується не координатами, не фізичні процеси описуються не координатами і швидкостями. Це стан описується такими звичними для нас об'єктами, а описується хвильовою функцією. Хвильова функція позначається псі, буквою псі. Є комплексною величиною. На цьому слайді ще більш неймовірні справи, неймовірні речі. Тож про принцип суперпозиції. Виявляється, у квантовій механіці частинки можуть перебувати в різних станах одночасно. Отож, якщо в класичному світі ми можемо перебувати або в одному стані, або в іншому стані, в квантовому світі ми можемо перебувати і в одному, і в другому, і в третьому стані одночасно. Що це означає? На мові алегорії це означає, що, наприклад, якщо ви приходите в аудиторію, так, ви вибираєте собі улюблене місце, так, чи займаєте незайняте місце, якусь парту. Ви сідаєте, і ви маєте чітке положення, як класичний об'єкт, ви маєте чітке положення в аудиторії. Уявіть собі, що ви є квантова частинка. В цьому випадку ви можете сидіти за різними партами одночасно. Фантастично, правда? А ще крім того, сидіти, у вас, наприклад, улюблена одна з парт, сидіти не за тою партою більше, а за іншими менше. Але давайте не будемо обмежуватись тільки аудиторією, давайте не будемо обмежуватись тільки одним приміщенням. Уявіть собі, що ваш стан – це, наприклад, ви перебуваєте в університеті, а інший стан – ви перебуваєте десь
вдома або десь на відпочинку. І відповідно, якщо б ви були квантовою частиною, ви б могли б перебувати в тих двох станах одночасно, в суперпозиційному стані, тобто в стані, який є комбінацією, лінійною комбінацією цих різних станів. Це на мові алегорії. А тепер давайте попробуємо на мові математичного апарату квантової механіки, на мові хвильових функцій. Отже, як ми зрозуміли з попереднього слайду, стан квантової механіки описується хвильовою функцією. І якщо квантова система може перебувати у хвильових функціях, які ми позначимо ψ1, ψ2 чи ψn, так їх може бути n, може бути безмежна кількість, то така квантова система може перебувати і в стані, який є суперпозицією тих станів, тобто є лінійною комбінацією тих станів. Тобто ми маємо суму доданків ψ1, ψ2, ψn з взятих з різними пропорціями. Ці пропорції описуються константами c. Константи c – це комплексні числа. Отож, в даному випадку, коли ми бачимо цей вираз, ми маємо суперпозиційний стан, в якому є стани ψ1, ψ2, ψn, взяті з пропорціями, з вагами, що називають константи вагами станів, c1, c2, cn. Отож, маємо такий вираз, який описує нам один з центральних принципів квантової механіки, принцип суперпозиції. Так, Леся, у вас питання? Це формулювання, що можна перебувати в одному класі за двома партами одночасно, це наскільки це справді метафорично, що про перебування в двох місцях одночасно, бо досі в мене було уявлення про суперпозицію. Це от, власне, як про те, що ми не можемо це визначити. Тобто частинка не перебуває в цих всіх місцях одночасно. А ці всі локації нам потрібні для того, щоб звузити діапазон і, вимірявши, визначити, де вона, а не те, що вона справді перебуває у всіх цих місцях одночасно. Дякую за запитання. Отож, це справді вона перебуває в різних станах одночасно. Так? Це не для того, щоб ми не можемо визначити. Вона справді, вона так є. То важко зрозуміти як класичним об'єктом. Вона і там, і там, і там. В квантовій механіці треба використовувати сполучник «і». Тобто, якщо вона є в стані ψ1, якщо вона може перебувати в стані ψ1 і може перебувати в стані ψ2, то вона може перебувати і в стані ψ1, і в стані ψ2, які б ці стани не були, так? Тобто, це не є, що ми просто маємо невизначеність. Вона перебуває в різних місцях одночасно. Так? Тобто, стани і місця в цьому плані – це як одне і те ж, так? Це як алегорія. Та місце це як алегорія стану, так? Місце за партою це от ваш стан. От як мені зрозуміти як класичному об'єкту, що таке стан? Як мені стан ще можна, тут у мене є картинка смайликами. Стан ще можна зрозуміти як щастя і сум, наприклад. Так як перенести такий поняття, таке складне, достатньо поняття з квантової механіки на наш класичний світ. Наприклад, можемо бути щасливими, стан щастя, і можемо бути сумними, стан суму. І відповідно до принципу суперпозиції ми можемо бути і такими одночасно. Класичні об'єкти тяжко собі уявити, щоб людина і усміхалася, і плакала, так? Але квантові об'єкти одночасно. Це не означає, що вони не визначені, вони і такі, і такі. Бо якщо б не було цього одночасно, то б не було поняття квантового паралелізму, не було б поняття можливості обробляти велику кількість інформації в квантових комп'ютерах і квантової переваги, яку ми маємо на сьогодні. Тобто такий є квантовий світ. Дякую, чекаю далі, що буде. Супер такими можливостями ми маємо мікроскопічні об'єкти, квантові частинки. Так. Скажіть, будь ласка, а ці комплексні числа, вони просто мають на увазі, вони складаються з дійсної явної частини кожна, так? Так, або в нас є модуль комплексного числа і фази, так. Тобто ці c1, c2, cn, це є комплексні числа, які мають найзагальніший вигляд, так ми можемо.
Добре, записувати комплексні числа інформації. Якщо випадку квантового комп'ютера, ми в ті комплексні числа, в ті константи можемо записувати інформацію, дійсно явну частину того комплексу числа, щоб її обробляти. Ось дякую. Так. Тому маємо багато можливостей. Такий є світ, так, наш. Парадокс з кицькою Шредінгера, з кутом Шредінгера чи з кицькою, насправді це кицька Шредінгера. Тож, напевно, ви чули поняття про живу-мертвого кота або суперпозицію в двох станах – живий і мертвий. Знову ж таки, тут гарно корелює з питанням вашим, Лесю, щодо невизначеності, так ніби він… В даному випадку ми будемо говорити і про невизначеність, і про те, що насправді парадокс кицької Шредінгера він зникає тоді, коли відбувається взаємодія пристрою з фотоном. Фотона з пристроєм, перепрошую. Але давайте наперед, не буду забігати, поясню все детальніше. Отож, звідки береться парадокс і про що йде мова в цьому випадку? Отож, уявимо собі кота чи кицьку в скринці, яка має отвір, який може пропускати фотон. В скринці також є пристрій, який може позбавити кота життя. І цей пристрій, він спрацьовує, якщо відбувається взаємодія фотона з відповідним елементом пристрою. Так, отже, фотон може запустити процес позбавлення кота життя, тобто запустити цей пристрій. Отож, ще раз собі уявимо, маємо скриньку, в скринці є кіт, в скринці є пристрій, який може позбавити кота життя, і є отвір, який дозволяє фотону проникнути в скриньку, відповідно запустити процес позбавлення кота життя. Скринька не пропускає звук, так, ми не можемо чути, що відбувається в пристрої. Ми можемо, щоб знати, в якому стані кіт, чи він живий, чи мертвий, нам треба хіба відкрити скриньку. Отож, якщо фотон пройде в скриньку, про взаємодіє з пристроєм, кіт буде мертвим. Тобто ми маємо детермінований випадок, ми маємо взаємодію одного об'єкта з іншим, відповідно, процес запускається, маємо стан кота спочатку живий, потім мертвий. Стан кота живо-мертвий, парадокс такий, що кіт може бути і живий, і мертвий, виникає тоді, коли ми на шляху фотона поставимо ще напівпрозоре дзеркало. Тобто ми внесемо в той експеримент певну ймовірність, певну невизначеність. Отже, якщо цей елемент, напівпрозоре дзеркало, буде присутній на шляху фотона, воно з ймовірністю 1/2 або відіб'є фотон, відповідно, пристрій не спрацює і кіт залишиться живим. Або з ймовірністю 1/2 пропустить фотон, відповідно, пристрій спрацює і кіт залишиться, і кіт стане мертвим. Якщо ми не можемо заглянути в коробку, якщо ми не можемо почути нічого, то В той момент ми не можемо і сказати, який кіт є. Бо ми знаємо, що з ймовірністю 1/2 він або живий, або мертвий. Тобто ми можемо сказати, що кіт живо-мертвий. Він знаходиться в стані, який є і такий, і такий. Суперпозиція. Макроскопічний об'єкт є в стані, який є суперпозицією. Чи не парадокс? Так? Нагадаю, що про суперпозицію, про можливість перебувати в різних станах одночасно, ми говоримо тільки для квантових частин. Так? Про макроскопічні об'єкти не можемо так говорити. Як той парадокс розв'язується і як його пояснити? Насправді невизначеність зникає в той момент, як фотон взаємодіє з пристроєм. Так, ми вже як маємо цю взаємодію, ми вже маємо або один випадок, або інший випадок. Ми маємо стан, який є детермінований. Після взаємодії фотона з дзеркалом, так? Або маємо 1/2, що фотон відіб'ється, або 1/2, що фотон пройде, так? А далі фотон взаємодіє з пристроєм і маємо певний результат.
Тобто всі ці процеси насправді є детерміновані. І наш експеримент, наш фактично результат, який ми хочемо отримати, в кінці визначити, чи кіт живий, чи мертвий, це вже наш класичний процес, процес відкривання, заглядання в скриньку. Стан кота є визначений після взаємодії фотона з пристроєм. Ось. Надзвичайно унікальна особливість, яка є тільки в квантовому світі, яка описує цілий клас можливостей у квантових обчисленнях, це є заплутаність квантових станів. Отже, заплутаність ми уявляємо собі якось так класично, що щось чимось заплутане, значить воно якось нероздільне. Так? От такі ми можемо поняття внести, це, коли ми чуємо таке слово. А в квантовому світі щось подібне. Так, уявимо собі, що ми маємо два об'єкти, дві системи. Систему А і систему Б. Стан системи А – це є всі А, стан системи Б – це є всі Б. Якщо ми хочемо описати і систему А, і систему Б, то ми маємо розглянути прямий добуток стану всі А, всі Б, і стан буде визначатися таким виразом. Тобто ми маємо можливість описати і всю систему, описати і систему А окремо, і систему Б. Іншими словами, на математичній мові ми маємо стан, який можна факторизувати. Тобто стан, який можна написати як добуток станів двох систем А і Б. Але чи завжди так можна? Чи ми можемо завжди переписати будь-який стан великої квантової системи як добуток стан двох підсистем? Не завжди виявляється. Якщо ми не можемо так записати, то ми маємо стан, який не можна факторизувати, відповідно, ми маємо заплутаність. Як це собі уявити? Отож, на наступному слайді я поясню вже на мові станів обіків і так далі, але давайте спочатку на мові алегорії. Отже, уявимо собі, що ця заплутаність перенесена на класичний світ. І, відповідно, ми маємо два класичні об'єкти – А і Б – в заплутаному стані. Що це означає? Це означає, що ми не можемо описати один об'єкт незалежно від іншого. Стан є настільки скорельований, що ми не можемо говорити про тільки про об'єкт, наприклад, А. Ми не знаємо, як його описати. Нам треба також говорити про об'єкт Б. Тепер, може, на мові математики буде ще зрозуміліше. Отож, розглянемо такі стани. Зараз просто їх сприймемо як позначення. На наступних слайдах постараюся вам більше пояснити, що це є. Отож, ми можемо казати стан C, ми можемо позначити стан 0 або стан 1. Правда? Скористаємося таким простим фактом, що ми позначили стан 0, один стан 0, один стан 1. Наприклад, стан 0 – це коли ми маємо щастя, в класичному випадку. Стан 1 – коли ми маємо стан суму, в класичному випадку. Так? Отже, маємо два таких різні протилежні стани. Стан 0, стан 1, стан щастя, стан суму. Тепер, уявіть собі, що ми маємо дві системи, дві квантові частинки, які перебувають в такому стані, який є суперпозицією. Отож, у мене тут є сума двох доданків, тобто з протилежним знаком, зараз це не важливо. Маємо суперпозицію стану двох випадків. Перша частинка в стані 0, друга частинка в стані 1, і перша частинка в стані 1, друга частинка в стані 0. Так? Отже, маємо такі дві можливості. Якщо я маю таку суперпозицію, чи я можу в такому випадку сказати, в якому стані знаходиться перша частинка?
Я подивлюсь на цей доданок. У мене перше число тут 0. Подивлюсь на цей доданок, перше число 1. Хоч і 0, і 1. Чи я можу сказати, в якому стані знаходиться друга частинка? Та ні, друга частинка знаходиться, от я подивлюсь на перший доданок, в стані 1, в цьому випадку в стані 0. Тобто і 1, і 0 одночасно. Я можу ще придумати такі різні комбінації. Можу таке розглянути, таку комбінацію, так? Відповідно, давайте, може, цей трошки інший випадок. Ми маємо стан частинок 0, 0, 1, 1. Так? В цьому випадку 0, в цьому випадку 1. Отож, я не можу описати незалежно стан кожної частинки. Будь ласка, Лесі. Дякую. А звідки беруться мінуси і плюси? Яка різниця в цих знаках? Отож, мінуси і плюси беруться, коли ми беремо різні константи, які входять в нашу суперпозицію. Якщо ми сюди повернемося, це 1, це 2, це є комплексні числа. Так? І в даному випадку ми навіть взяли ті числа не комплексні, тут дійсні вони тільки є, так? Але ми можемо створити різні комбінації. Комбінацію, коли ми маємо різницю суму все можливих варіантів. Тобто, які це все можливі варіанти? Коли стан першої частинки 0, стан частинки другої 1, стан першої частинки 0, стан частинки другої 0, стан першої частинки 1, другої частинки 0, стан першої частинки 1, другої частинки 1. Так? Тобто, різні комбінації 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1. І коли ми так поскладаємо їх, ми будемо мати різні, відповідно, стани. Стани псі 1, псі мінус, псі плюс, фі мінус, фі плюс називають станами, які є максимально заплутаними, і ще й мають назву вони стани Белла. Максимально заплутані стани Белла, які утворюють квантовий канал. Так. А можна ще допитати трошечки далі, і бачу, що ще є рука. А як? Чи це якось накладається на якусь поведінку частинок, чи там мінус, чи плюс? І чому там не може бути ділити і множити? Да? Чому тільки мінус і плюс? Дякую за запитання. Отож, оці стани – це є інші, різними станами. Так? Цей стан є відмінний від цього, причому вони є ортогональні між собою. На поведінку частинок так воно впливає, тобто в залежності від того, в якому стані знаходиться частинка, потім ми подіємо певним оператором еволюції, чи певним оператором, який ми можемо реалізувати за допомогою квантового комп'ютера, то залежно від того, який стан буде в даному випадку двох частинок, ми будемо мати той чи інший, абсолютно інший результат. Так? Тобто, так, ці плюс і мінус, вони впливають. Тобто, ці амплітуди, ці знаки, ці фази, вони впливають на те, яке буде майбутнє, так, який буде майбутній стан частин, до чого вона прийде. Дякую. Так. Микола, ваше питання? Скажіть, будь ласка, а в чому суть значить, того коефіцієнту 1 на корінь з 2 і призначення його? Так, дякую за запитання. Отож, одиниця на корінь з 2, звідки воно береться? Чому там саме одиниця на корінь з 2? Отже, якщо ми вернемося до принципу суперпозиції, ми тут маємо лінійну комбінацію різних станів з різними коефіцієнтами. Але ті коефіцієнти не можуть бути будь-які в принципі, тому що в нас є обмеження, яке полягає в тому, що для будь-якого стану має виконуватись умова нормування. Тобто, якщо ми порахуємо інтеграл, такий, то він має дорівнювати одиниці, тобто в цьому просторі. Відповідно, ті константи, на ті константи є обмеження, є те обмеження та умова, яка випливає з умови нормування. В даному випадку, якщо ми маємо одиниці на корінь з 2, то не обов'язково мусить бути тільки одиниці на корінь з 2. Але ми маємо те, що по модулю оця константа біля стані 0, 1, 1, 0, вона є однакова, так? Що в тому, що в цьому випадку? Тобто ми маємо те, що ваги тих станів є однакові в цій суперпозиції. Отже, константа, вона ще називається амплітудою
біля певного базисного стану. Вона визначає ту вагу, той вклад певного стану в суперпозиційний стан. В даному випадку ми їх взяли в однаковому вкладі різні базисні стани. Я надіюсь, що я так мовою такої алегорії пояснила, бо треба ясна річ, щоб пояснити дуже-дуже-дуже так глибоко, то треба писати формули. Але якщо ще потрібно ще з іншого боку, то, будь ласка, питання. Дякую, зрозуміло, дякую. Отож, тепер я ще хочу вам на мові алегорії пояснити, як це може бути, що стан є скорельований, стан є заплутаний, що, який той ефект може бути від такої кореляції. Ми вже з вами домовилися, що стан 0 частинки – це є стан щастя, наприклад, стан 1 – це є стан суму. Тепер собі уявіть, що ми так впливаємо на одну частинку, що ми міняємо стан 0 на стан 1. Якщо частинки знаходяться в заплутаному стані, якщо частинки знаходяться в заплутаному стані, і між ними є квантовий канал, тобто вони утворюють квантовий канал, то після такого впливу на одну частинку, після переведення частинки з стану 0 в стан 1, ми отримаємо такий результат, що друга частинка моментально перейде у стан протилежний. Тобто ми впливаємо на одну частинку, але оскільки вони заплутані, то частинки ніби відчувають одна одну. Відповідно, міняється стан не одної частинки, а двох частин. Незалежно, де ті частинки знаходяться, вони можуть бути рознесені на величезні відстані. Головне, щоб вони були в заплутаному стані. Тому це є фактично база для квантової телепортації, для реалізації квантової телепортації, для створення квантового каналу. Та-та. Я хочу запитати, стан іншої частинки змінюється тільки, якщо повпливати на першу її сплутану частинку, чи вони обидві можуть змінити свій стан залежно від якоїсь третьої події або третьої частини? Чи лише від дії на заплутану партнерку цієї частинки? Дякую, Леся. Тобто може реалізовуватися випадок, ми можемо діяти і на дві частини одночасно, які знаходяться в заплутаному стані. Вони поміняються, так, може таке бути. Але в даному випадку немає такого якогось неймовірного, унікального, особливого, що є в квантовому світі, це квантова кореляція. Так? Цікавіше би було, якби ми повпливали на щось одне, а інше моментально ніби відчуло, я кажу, відчуло, бо це алегорія, відчуло той вплив і змінилось відповідно стан. Тобто в класичному світі ми теж можемо впливати на дві частинки одночасно, дві класичні частинки одночасно, так і міняти їх стан. І в квантовому світі так само. Але в класичному ми не доб'ємося того, що ми впливаємо на одну частинку і моментально міняється щось. Mm-hmm. Тобто вплив на щось третє, з чим вони пов'язані, це, в принципі, те саме, що вплив на них дві одночасно. Бо я питала ніби як про треті об'єкти. Я зрозуміла тепер питання ваше. Так, може бути не тільки дві частинки, які в заплутаному стані, може бути три частинки, N частинок, які в заплутаному стані. В квантовому комп'ютері ми стараємося максимально заплутати стан всіх кубітів, тобто створити максимально заплутаний стан, щоб утримати ті кореляції. Отже, якщо ми маємо багаточастинкову заплутаність, стан N кубітний чи N частинковий заплутаний, відповідно, ми можемо впливати на одну підсистему і міняється стан цілої іншої підсистеми. Так, ви абсолютно праві, абсолютно праві. Тобто, якщо йде мова тільки про дві частинки, то там вплив на одну частинку з. А якщо йде мова про багато частинок, то там йде мова про кореляції між підсистемами. І це можуть бути дуже цікаві результати, цікаві випадки. Дякую. Мені цікаво, наскільки ця заплутаність виражена в квантовому світі. От, чи це просто якісь окремі випадки, які відомі і цікаві як явища для вивчення, чи це прямо щось, що всюди є між квантовими частинками і що якось визначає прямо їх поведінку? Тобто, як часто буває цей стан Белла, да, правильно? І чи відомо, чому він виникає? Наскільки це от щось таке тотальне в квантовому світі?
Гарні дуже питання, дякую, Лесю. Отож, наскільки то тотальне, частіше ми зустрічаємося з заплутаними станами, ніж не заплутаними станами. Заплутані стани виникають тоді, коли в нас є взаємодія між частинками. Отже, якщо частинки взаємодіяли, ми маємо відповідно їхній стан, який є скорельованим, який є заплутаним. І якщо говорити, чи та заплутаність – це щось таке, що з боку квантової теорії, ми розглянули, таке є, то так буде неправильно говорити, що воно зовсім з боку. Заплутаність – ключовий ресурс квантових обчислень, і заплутаність, вона буває різна. В даному випадку я представила вам стани, які є максимально заплутані, це стани Белла. Але є стани, які більш-менш заплутані. І заплутаність вимірюється, вводять міри заплутаності. О, є різні вирази фізики ввели. І конкуренс, узгодженість, як міру заплутаності. І геометричну міру заплутаності, яка має геометричний гарний зміст. Тобто фізики-теоретики придумали формули, як відрізнити заплутаність одного стану від іншого. Чи він більший, чи менший. Яке це число, як порахувати. Незаплутаний стан – це міра заплутаності 0. Максимально заплутаний стан – це міра заплутаності. В основному одиниця, але домовляється залежно від того множника, який нормує ту міру. Ось, і між тими числами ми можемо отримати і половину, і четвертину, тобто відповідно скалібрувати, який стан є більш заплутаний, який менш заплутаний. Дякую, дуже цікаво. Так, будь ласка, Оксана. В мене питання про відстань. Якщо відстань неважлива, це означає, що одна частинка з цих заплутаних станах може бути на Землі, а друга в сусідній галактиці? Чи не настільки неважлива відстань? Після взаємодії, якщо ми зможемо так зробити, що ті частинки ізолювати так від будь-яких інших впливів, так і так далі, то у нас заплутаність, так, у нас відстань неважлива, абсолютно неважлива. Нам неважливо стан, якщо стан не міняється, тобто ми заплутали дві частинки, ми їх перевели в заплутаний стан і просто їх розвели на велику відстань, то там нема обмежень на відстань. Дякую. Постулат про вимірювання. Постулат про вимірювання в квантовій теорії формулюється цілою лекцією, але я попробую вам пояснити, знову ж таки, алегорію і пояснити основні моменти, які випливаються постулату про вимірювання, тому що це ключовий постулат, який ніби вдихає так, життя і таку можливість поєднати суху теорію математичну, яка є квантова теорія, з тим, що ми бачимо на експерименті. Це цей постулат, який є тим зв'язком між книжками, між формулами і тим, що ми бачимо в природі, те, що ми бачимо в нас в квантовому світі. Отож, щоб визначити будь-що, нам треба поміряти, нам треба взаємодіяти. Якщо це довжина, то нам треба прикласти лінійку, чи, наприклад, те, що ми робимо в школі на уроках, то і поміряти довжину певного предмету. Якщо це там багато, відповідно, нам треба визначити цю вагу за допомогою певного приладу. Це класичне вимірювання. Так само в квантовому світі. От ми хочемо щось поміряти. Ми хочемо поміряти, наприклад, середнє значення якоїсь фізичної величини, чи ми хочемо визначити щось, якусь фізичну величину, то нам треба взаємодіяти з квантовим світом. Втрутитись в той світ. Але той світ настільки такий фантастичний, що таке втручання, воно дуже сильно впливає на світ. Отож, до вимірювання і після вимірювання стан системи є інший. Так, будь-яке втручання в квантовий світ, воно зумовлює те, що наш стан псується. І постулат про вимірювання каже, що після вимірювання відбувається редукція хвильової функції. Хвильова функція вже не є тою самою, яка була до вимірювання. І постулат про вимірювання описує, до якої саме хвильової функції відбувається редукція. Але ключове є те, що стан міняється, стан псується. Тобто, наприклад, якщо ми були в суперпозиційному стані, так, і ми
хочемо, наприклад, стан, ми перебуваємо за різними партами одночасно, ми вже так до того привикли стану, так? А тепер ми хочемо визначити, в якому ж стані перебуває той об'єкт класичний, який сидить за всіма партами одночасно, як за якою ж партою він сидить. Ну то відповідь після такого експерименту буде така, з такою, то є, за такою партою, з такою-то ймовірністю, за такою-то партою, з такою ймовірністю і так далі. Тобто, по-перше, ми не будемо мати конкретної відповіді, ми будемо мати тільки ймовірнісний характер результату, що зараз написано на слайді. По-друге, пробівши вимір, ми можемо отримати різні результати, відповідно, редукцію до різних станів, редукцію до різних хвильових функцій. Отож, ще раз, щоб було ще ясніше. Для прикладу, уявимо собі тільки дві парти. І уявимо собі, що класичний об'єкт сидить за тими двома партами, причому за першою партою з одною пропорцією, яка визначається константою С1, за іншою партою з іншою пропорцією, яка визначається константою С2, так, з іншою вагою. То якщо ми поставимо питання і проведемо відповідний вимір, щоб дати відповідь на питання, за якою партою сидить наш фізичний об'єкт, то ми отримуємо, помірявши раз, він сидить за першою партією, помірявши другий раз, він сидить за другою партією. Інший вимір провели, він сидить знову за першою. І причому, якщо ми поскладаємо ті результати, ми наберемо статистику, то статистика результатів вияву за першою чи за другою партою буде визначатися отими коефіцієнтами в суперпозиційному стані С1, С2. Цікаво, дуже цікаво насправді. Тобто це означає ще так, з новою алегорією, що якщо ми маємо фізичний об'єкт певної довжини, наприклад, стіл, ми знаємо, що він є класичний, то міряючи його довжину, ми будемо мати приблизно один той самий результат, наприклад, метр. Це буде метр і 10, і 5 міліметрів, метр, нехай залежно, яка у вас точність приладу, але це буде метр і близько, дуже близько до цього числа. А в квантовому випадку, в квантовому світі, ви один раз прийшли до столу, поміряли його, ви отримали метр, другий раз прийшли до столу, поміряли його, а в мене вже 2 метри, а третій раз пів метри. Тобто ті результати можуть бути надзвичайно різні. І причому вони можуть так попадати вам з різними пропорціями. Тобто ймовірність випаду того чи іншого результату може бути з різною пропорцією. А це тому, що стіл є в стані суперпозиції. Він і метр, і півтора, і пів. І так. Отак новою алегорією можна це пояснити. Так, Леся, будь ласка. Дякую. А є якісь здогадки чи міркування про те, з якими властивостями квантових частинок це пов'язано? Я розумію, що швидше за все це, мабуть, таке дивне питання, бо це просто і є констатація цих властивостей, так? Так є. Тобто це те, таким є світ, так? Тобто він постулюється, постулат правомірення постулюється. Так, такий експеримент. Експеримент показує, що так. Так відбувається. Тобто те, що ми написали як фізики-теоретики, взявши олівець, ручку і папір, і написавши формули, пов'язується з експериментом, так, за допомогою такого постулату. Таке просто примітивне уявлення виникає, що це через постійний рух, так? Тобто, що ми якби не можемо вловити, де саме ця частинка, і оперуємо лише ймовірностями, тому що вона перебуває в постійному русі. От, ну, це дуже примітивно, напевно, це неправильно, але от це ж щось таке, що виникає такий образ. Образ гарний, але не до кінця відповідає, тому що так сказати, Лесю. Тобто, насправді, чому так є? Тому що частинка перебуває в різних станах, так? Вона перебуває в різних суперпозиційних станах. А коли ми міряємо, ми втручаємося в суперпозицію, ми втручаємося в той квантовий світ, ми її проєктуємо ніби на якийсь стан, можна ще так собі розуміти. Тобто вимірювання – це дія, це проєктування на щось. Це ніби ще так можна себе
Може буде ясніше. От коли у вас є, ви йдете додому, у вас є різні можливості шляхів, різні траєкторії, дойти до пункту А, пункт Б. Ну, обов'язково є одна дорога, її може бути там 3-5. І ви стоїте на роздоріжжі, так? Ви ніби знаходитесь в суперпозиції, що ви можете піти і такою, такою, такою дорогою. Але потім вам треба вибрати таку одну, так, одну з тих шляхів. Ви не можете йти всіма шляхами додому одночасно. Ви йдете одним тільки з них. От це ніби ви вимірюєте, а яким я шляхом піду? От щось таке можна собі уявити. Так. Дякую. А там ще є питання? Я насправді хотів відповісти Лесі. По-моєму, це час згадати закон Ігана, який я вже рекламував в припості. It all adds up to normality. Тобто, коли ти це все прододаєш, у тебе вийде звичайний класичний світ. Ну, термодинамічна границя, власне, коли ми збільшуємо кількість частинок в системі квантовій. Тобто, це не кванти дивні, це ми дивні. Тобто квантова фізика, вона каже, що от все складається от з таких частинок, і якщо їх набрати дуже багато, то вийде класична. Розумієш? А ти, якби, тобто, в прямому напрямку так, ти намагаєшся зрозуміти, чому він такий дивний, але насправді це треба в тому напрямку розуміти, приймати їх і дивитися, як в термодинамічній границі цей світ стає класичним. Ну, тоді інше питання, з якої міри чи з якої межі закінчується квантовість і починається щось там макросвіт? Ну, чіткої межі, чи це від розміру залежить? Чіткої межі нема, але чим, ну, ти розумієш, що з кожною додатковою частинкою, яку ти додаєш в систему, у тебе якби збільшується ймовірність декогеренції її. Тобто це якби, ну, воно дуже швидко настає, і тому там на рівні атомів ти ще можеш спостерігати там квантові явища, на рівні там масштабу клітини вже ні. Ну, типу. Дякую. Дякую, Андрію, за доповнення. Дякую. Наталя, ще ваш. Добрий день. Чи я правильно розумію, що от така, ну, відбувається така зміна, що один раз поміряли, виходить так, а інший так, тому що ми втручаємось у систему і тим самим ми змінюємо ніби її якось частково. І щодо оцієї речі, яка, що коли ми кожен раз, чим більше ми додаємо тих частинок, тим, ну, наприклад, вже виходимо на макросвіт, і тому так утворився. Ну, тому ми, виходить, неправильні, не розуміємо квантові частинки. Власне, основне питання з квантової механіки, як з квантового світу утворився класичний? Воно ще не має остаточної відповіді. Дякую, Наталі. Дуже приємно, що наші студенти присутні тут на лекції. Але я скажу так, дуже правильно, що в нас, коли ми втручаємося, ми фактично змінюємо стан, так ми його проєктуємо. І про те, що як узгоджується квантовий і класичний світ, то в нашій теорії квантова механіка, класична механіка, вони узгоджені. Це не є щось, що там є, от є книжка з квантової механіки, і книжка з класичної механіки, вона ніяк не перетинається. Так, тобто є границя переходу з класичного до квантового світу, і в нас є закони, які узгоджені між собою. Тобто ми, в нас немає такого ось протиріч в цьому всьому. Дякую, Наталі, за запитання. Дякую за відповідь. Ми вже перейшли до того, що називається квантовий комп'ютер. Отож, квантові комп'ютери – це такі пристрої, які використовують особливості світу, які ми щойно вивчили, особливості квантового світу для вичислення. Тож, якщо ми захочемо створити пристрій маленький, але з дуже великими можливостями, якщо ми хочемо компактифікувати всі наші класичні елементи комп'ютера, зробити маленьку коробочку над потужню, ми зустрінемося з тими проблемами, які проявляються в квантовому світі. Це те, що ми вивчили, принцип суперпозиції, можливість тунелювати. Я, на жаль, опустила це, але квантові частинки можуть проходити через бар'єр, тунелювати. І що тоді робити? Як нам проводити ті обчислення? Ми можемо боротися з тими особливостями квантового світу, а можемо їх використати. І коли ми використовуємо особливості квантового світу, ми маємо випадок квантового комп'ютера. Тож, квантові комп'ютери вже створені, ми на них програмуємо, ми на них розв'язуємо
на даний момент академічні задачі, дослідження квантової системи на квантових комп'ютерах, але в перспективі можна розглядати, розв'язувати, звичайно, різні прикладні задачі. Отож, квантовий біт мусить чимось оперувати, так, якась має бути одиниця інформації, так само, як у класичному. Квантовий комп'ютер, перепрошую, мусить чимось оперувати. То, відповідно, в квантовому світі, в квантовому комп'ютері ми маємо одиницю квантової інформації, це квантовий біт. Тобто квантовий пристрій, квантовий процесор дозволяє нам міняти стани квантових частинок, квантових бітів і отримувати певні результати обчислень. Тепер більш детальніше про ті загальні слова. Отож, квантовий біт – це така квантова система, яка може перебувати в двох станах. Ці два стани ми позначаємо 0 чи 1. Так аналогічно, як в класичному випадку. Коли ми маємо класичний біт 0 та 1, так само в квантовому випадку ми позначаємо їх 0 та 1. Отож, якщо ми можемо реалізувати таку квантову систему і можемо реалізувати стан, відповідно, її стан 0 та 1, то відповідно до принципу суперпозиції квантова система, квантовий біт може перебувати у стані, який є лінійною комбінацією і 0 і 1. І тут починаються справжні чудеса, які є в квантовому комп'ютері. Тому що квантовий біт може перебувати в суперпозиційному стані 0 і 1 одночасно, і того немає в класичному світі. Ми не можемо в класичному світі, в класичному комп'ютері отримати біт і 0 і 1 результат. Ну, це просто не вкладається в голову. А в квантовому так є. Причому в різних пропорціях так є. Тобто суперпозиція реалізовується з різними константами C1, C2. Відповідно, в нас є умова нормування, яка накладає обмеження на константи C1, C2. А далі ми можемо придумати різні варіанти. Так? І відповідно ми можемо отримати безліч станів одного квантового біту. І всі стани, якщо проаналізувати акуратну геометрію і проаналізувати, які тут можуть бути числа, то ті всі стани можна зобразити на сфері одиничного радіусу. Та сфера називається сфера Блоха. Отже, на сфері Блоха стан 0 і стан 1 знаходяться на полюсах. Відповідно, маємо всі інші стани, суперпозиційні стани. Це всі точки на сфері Блоха. Ще раз наголошую, що їх є безліч. Тобто, можемо придумати різні комбінації. Тобто одне коло на цій сфері буде позначати дійсні коефіцієнти, а все решта, якщо там є уявна частина в це, так? В даному випадку ви можете так собі зрозуміти, як так параметризувати, бо сфера передбачає перехід до сферичних систем координат, правда? Щоб нам визначити кут тета і фі, які тут позначені. Так, і комплексні числа ви можете параметризувати як модуль комплексного числа на фазу, помножену на фазу, правда? Mm-hmm. Тобто на фазовий множник. Тобто модуль Z на експоненту в степені і фі. Що так на слух сприймається, то добре. Добре, і тепер оці константи, відповідно, ви можете параметризувати як C1 написати косинус тета на 2, C2 написати синус тета на 2. Так? Mm-hmm. Чому синус косинус? Тому що у нас умова нормування має давати одиницю. Відповідно, сума квадратів модулів тих констант має дорівнювати одиниця. І десь поставити фазовий множник. Наприклад, біля стану 1 ставлять традиційно це експонент у степені і фі. Тому що загальна фаза, будь-який стан визначений з точністю до загальної фази. Так, ту загальну фазу ми можемо опускати. Чому так є? Ще раз я повторюся тут. Тому що фізичний зміст має квадрат модуля по одиниці. Якщо ви тут домножите на експоненту степені фі, модуль того фазового множника дорівнює одиниці. Тому будь-яка хвильова функція визначена з точністю до фази. Ми загальну фазу опускаємо. Тобто, ще раз відповідь на ваше питання чітко. По-перше, кожне число ми параметризуємо як модуль числа на фазовий множник. Той модуль числа ми
параметризуємо косинусами і синусами, бо в нас має бути умови нормування виконуватись. І біля одного з базисних станів, біля одинички, ми пишемо експоненту в степені фі. Загальну одну експоненту виносимо за дужки, її опускаємо, тут лишається експонента, яка пов'язана з тим кутом фі. Відповідно, будете мати точки на сфері. Так, Андрій, достатньо? Добре. Тепер, якщо ми маємо стан двох квантових бітів, ми вже до них трошки привикли, а тепер зрозуміємо більш детально. Отож, ми можемо мати такі комбінації, або 0,0, або 1,0, або 0,1, або 1,1. Відповідно, ми можемо мати суперпозицію чотирьох базисних станів з різними константами. І що тепер? В даному випадку квантовий комп'ютер працює з кожним тим доданком одночасно. Тобто він обробляє інформацію, яка закодована і в тій константі, і в тій константі, і в тій константі, і в тій константі. В чотирьох константах одночасно. Нагадаю, що вони мають і дійсно явну частину. Тобто ми обробляємо інформацію паралельно. І тому називаються квантові обчислення, ще називаються квантовими паралельними квантовими обчисленнями або квантовим паралелізмом дуже характеризується. Тобто ми обробляємо всі стани одночасно. Квантовий комп'ютер працює зі всіма можливостями одночасно. Що ми йому приготуємо, так і він буде обробляти інформацію. Тепер, якщо ми маємо стани n-кубітів, відповідно, ми маємо суперпозицію 2 в степені n різних станів. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, 1000-кубітний квантовий комп'ютер, це 2 в тисячній степені різних квантових станів. І це все квантовий комп'ютер обробляє. Тобто, ми маємо паралельні обчислення, паралелізм квантових комп'ютерів. Далі, я хочу вам показати такий приклад того, що квантові обчислення можуть нам дозволяти отримувати перевагу, тобто знаходити розв'язок швидше, ніж на класичному комп'ютері. Як це, які задачі це може бути? Наприклад, задача, коли в нас є рядок з невідомих елементів, але ті елементи – це нулі або одинички. Наприклад, на слайді тут зображений рядок 0, 0, 1, 0, 1. Так, ми маємо 5 елементів, які формують нам невідомий рядок. Це може бути невідомий код. Там, за тими елементами ви можете покласти будь-яку алегорію. Але припустимо, що ми абстрактно маємо рядок з набором 0, 0 і 1. Далі у нас задача визначити цей код. В класичному програмуванні, як би ми перевіряли, ми би зверталися до кожного цього елемента, перевіряли, чи він 0, чи 1. Так, відповідно, якщо в нас є 5 елементів, нам треба було зробити 5 обчислень, тобто 5 звернень, перевірок, щоб визначити кожен елемент невідомого коду. Квантовий комп'ютер, оскільки він робить все паралельно, то алгоритм, названий за прізвищем вчених Перштейна та Візеляні, алгоритм дозволяє отримати результат за одне обчислення. Тепер, якщо у вас є код з n елементів, великий, довгий код, це n сотня, тисячі, в класичному випадку ви маєте зробити відповідно n обчислень, відповідно сотню, тисячу обчислень. В квантовому випадку знов тільки одне. Уявіть. І тут маємо таку квантову перевагу, тобто маємо можливість швидше отримати результат. Це через цей паралелізм, тобто через те, що ми опрацьовуємо всі числа одночасно. Якщо вам цікаво, то тут є представлена стаття про цей алгоритм, про те, як він будується. Та, Леся. Я хочу уточнити, чи я правильно зрозуміла завдання саме. Тобто є там n елементів, і можна комбінаторкою скомбінувати різні послідовності їх, так? А наше завдання – визначити якусь одну правильну цю послідовність, чи це не таке завдання? Наприклад, пін-код карточки, але там є тільки можливість писати нулі і одинички. Або якийсь код невідомий, секретний код. Тобто треба вгадати вже відомий код за допомогою певної кількості обчислень, так? І тут це можна одним обчисленням робити. Наприклад, я собі придумала комбінацію там 0-0-1-0-1. Я собі її тримаю в секреті, так? І тепер
як би ви мали ту інформацію, як би ми мали розгадати? Ну, підбирали можете... всі можливі варіанти. Підбирали, да. Так, всі можливі варіанти. Так. Ну, ви знаєте, я, очевидно, вам легше, в цьому випадку це не пін-код карточки, де можуть бути будь-які числа 1, 2, 3 і так далі. Тут нулі одинички, ви перевіряєте, чи 0, чи 1, але кожну цифру треба перевірити. До кожної, до кожного елементу звернутися в класичному випадку. А в квантовому ви відразу перевіряєте всі. Магія. Андрій, у тебе до цього? Бо в мене ще одне питання. Так, до цього саме, тому що, ну, якраз... ну, просто я дивлюсь на цей слайд, і тоді в мене виникає бажання там поставити 2 в п'ятому і 2 в n-тому відповідно обчислень, скільки є це комбінації 5 і n. Так, абсолютно. Абсолютно вірно. Тобто от маєте таку перевагу квантових обчислень, тому що ми працюємо зі всіма станами одночасно. Ми кодуємо суперпозиційний стан, ми готуємо суперпозиційний стан, ми працюємо зі всіма додатками одночасно. Отут ця причина. Арсеній? Я хотів запитати, власне, про цей паралелізм. Власне, нейромережі, якщо вони достатньо великі і достатньо точно сформовані під потрібне завдання, вони практично дозволяють виконувати обчислення теж за один прохід по цій нейромережі. В чому різниця між квантовим комп'ютером і от нейромережею? Дякую за запитання. Отже, в даному випадку ми говоримо про кубіти, але ми можемо говорити і про квантові мережі, і квантові машини навчання, відповідно, і розвивати в тому напрямку всі свої думки. Отож, в квантовому світі, якщо ви створите квантову мережу, тобто візьмете багато квантових частинок, їх поставите між ними зв'язки, які відповідають зв'язками в мережі, то ви будете мати знову ж таки можливість суперпозиційного стану. І далі, якщо ви правильно з тим суперпозиційним станом покеруєте, тобто правильно проведете обчислення, ви знову ж таки можете отримати результат, який дозволяє обробляє нам інформацію дуже швидко, так, фактично за одне обчислення. Отже, є поняття квантової мережі, квантового машинного навчання, воно відмінне від класичних всіх тих відомих теорій, тим, що вони працюють на основі квантових законів, квантових частин. Вони творяться на квантовому рівні. А можна те ще одне, якби тут схоже, напевне, питання, але простіше. А що таке квантовий комп'ютер от на такому фізичному рівні? Тобто, який там хард? Чим це відрізняється від звичайного комп'ютера, якщо воно відрізняється? Чи це щось, що працює на звичайному комп'ютері, але за іншими принципами? Так, дякую, дуже гарне питання. Отже, щодо фізичного, як це можна реалізувати? Чи нам треба зробити так, щоб у нас була сукупність кубітів? Кубіти, ще раз повторюся, це такі квантові частинки, які мають два можливості перебувати в двох станах. Ті стани ми називаємо 0 та 1. Наприклад, це можуть бути електрони, відповідно, стани, які відповідають різним положенням, різним спіновим положенням. Так. Але далі що нам треба? Що нам треба, щоб ті кубіти були ізольовані від зовнішнього світу, бо ми вже навчилися, що зовнішній світ псує квантовий стан. Відповідно, квантові комп'ютери працюють в умовах дуже низьких температур, то нам треба ізолювати всю систему. Якщо подивитись на цю картинку, то ми маємо об'єкт, який абсолютно не подібний на класичного комп'ютера. Абсолютно, так? Тобто, далі, як міняються стани тих кубітів, як ми здійснюємо операції? То впливом магнітного поля. Тобто, магнітне поле впливає на квантові частинки, міняє їхні стани, відповідно. Маємо можливість робити квантові обчислення. Тобто інпут тільки магнітним полем відбувається. Магнітне, якщо це мова йде про стан, вплив на стан кубітів, тобто є різні реалізації, є фотоні, квантові комп'ютери, є надпровідні, тобто в нас є можливість
реалізувати ці квантові комп'ютери, квантові біти, з допомогою різних таких мепінгів, тобто різних представлень стану 0, стану 1. Відповідно, в різних випадках ми маємо інпут різний, так? Можемо магнітне поле, можемо інші впливи, інші взаємодії створювати. Тобто це все йде на мові, що собі так виявити, процеси глибоко фізичні, так? Глибокі фізичні процеси ми впливаємо на світ на мікрорівні. А аутпут в якій формі ми отримуємо? От зараз про аутпут. Аутпут я хочу вам показати на реальному такому обчисленні. Микола, можливо, ваше питання? Скажіть, будь ласка, значить, я правильно зрозумів, впливаючи магнітним полем чи якимось іншими зовнішніми впливами, ми міняємо стани кубітів. То можна трактувати, що то є в нас аналогова цифрова машина, так? Одночасно. Такою мовою, такою наближеною логорією, так. Скажіть, будь ласка, а вони змінюючи впливи на кубіти, тобто ми міняємо вхідні дані, так можна сказати? Так, я хочу вам показати, як виглядає взагалі квантове програмування. Отож, ми працюємо, очевидно, що квантового комп'ютера в нас в Україні немає, тому ми маємо доступ тільки через інтернет, але програмуємо в Python в основному. І використовуємо Qiskit, використовуємо можливість створити квантові протоколи в рамках, не виходячи, не звертаючись до магнітного поля і так далі. І тепер який аутпут, і як це відбувається, що це аналогія до магнітного поля і фізичного впливу на стан квантових бітів, ми пишемо такі квантові протоколи. Отож, тут намальований найпростіший квантовий протокол, він представлений. Отже, це однокубітний квантовий протокол. Ми діємо різними операторами на стан квантового біта. Він тим операторам відповідають різні магнітні поля, можна, якщо так про фізичне говорити. В даному випадку це оператор X або оператор заперечення, тобто класичний оператор, який в класичному комп'ютері аналогічний до класичного оператора. Він переводить стан з 0 в 1 і з одиниці в 0. І унікальний до квантового комп'ютера оператор Адамар, який створює суперпозиційний квантовий стан і 0 і 1. А тепер про output, про те, що ми отримаємо в результаті. В результаті я розказувала про вимір. Вимір означає, що ми втручаємо в квантову систему і ми отримуємо певні результати з певною ймовірністю. В даному випадку відбувається редукція, теж поняття вже знайоме з попередніх слайдів, до останніх або нуля, або одиниці. Залежно від того, які в нас тут пропорції, які то в нас суперпозиційний стан, ми отримуємо або нуль, або один з певною ймовірністю. Якщо подивитися на те, як виглядають результати виміру, то ми маємо гістограми. Ми запускаємо квантовий протокол певну кількість разів і ми маємо ймовірність того, чи частоти, чи кількість разів, коли ми отримали нуль чи стан 1. І вже на основі тих гістограм ми аналізуємо, обробляємо результати і знаходимо те, що ми шукаємо. Ось так виглядає. Тобто в квантовому програмуванні, я хочу ще наголосити, є творчість на початку. Нам треба приготувати певний стан. Отут, де ми пишемо ці гейти, це називається, діємо операторами на квантовий біт, ми готуємо певний стан. Тобто от тут можемо діяти різними операторами, відповідно готувати різні стани. Після того поміряти цей стан і відповідно знайти на основі результатів те, що ми шукаємо. Це може бути багатокубітний квантовий протокол. В випадку двох кубітів ми маємо відповідно кубітку 0, 1, створюємо певний стан, міряємо і стан нульового кубіта, першого кубіта, відповідно отримуємо той чи інший результат. В даному випадку буде редукція до стану або 0, 1, або 1, 0, або 0, 0, або 1, 1. Так, 4 можливості. Гістограма складніша, і на основі того маємо сказати, який результат буде нашого обчислення. Ось гістограма в цьому випадку. Відповідно, можемо, якщо маємо два кубіти, ми можемо не тільки діяти на один кубіт незалежно, ми можемо створювати контрольовані дії, тобто контрольовані оператори. Тобто діяти на той чи інший стан в залежності від стану кубіта 0, наприклад.
Тобто, коли Q0 контролює Q1, то в залежності від того, який стан кубіта Q0, ми будемо діяти на Q1 оператором в даному випадку заперечення або ні. То тут є різних багато, ну кажуть, це ціла теорія, багато курсів з квантової механіки, як це пояснити. І ще найскладніший гейт, протокол, який тут я маю в цьому ноутбуці, протокол, який відповідає і квантовій телепортації. Тут трикубітний квантовий протокол, так у нас відбувається і вимір, і контролювані операції. І все це ми розуміємо з одного боку мовою тих блочків, так мовою, якщо фізично, мовою дії магнітного поля чи іншого, а з іншого боку, ми можемо закодувати тут, яку тільки не хочемо інформацію. Це може бути і економіка, і логістика, і задачі, все, що на голову, в голові буде, там можна закодувати. Так? Тобто квантовий комп'ютер, передбачається, що квантові комп'ютери будуть мати широке використання в різних галузях. Це медицина, логістика, економіка, задачі кібербезпеки. Тобто воно все на слуху. Зараз вже готові алгоритми, які дозволяють розв'язати ті чи інші задачі у відповідних областях. Чекаємо на те, щоб квантові комп'ютери стали потужнішими, щоб досягнути квантову перевагу в широкому колі проблем. Ось так коротко, щоб відповісти на ваше, загально коротко відповісти на ваше питання. Тому що на основі результатів виміру, на основі цієї гістограми, якщо квантовий комп'ютер, ясна річ, має оптимальні похибки квантових числень, так, якщо він зорієнтований добре від впливу зовнішнього середовища, якщо в нас стан приготований чистий, а не змішаний, він однаковий, то на основі тих результатів, аналізуючи ці амплітуди, аналізуючи ці ймовірності, ми можемо отримати різні фізичні величини, які відповідають реальності, які пов'язані чітко теорією квантовою механікою з тим станом, який ми приготували, відповідно, на основі тих результатів, тобто ці результати однозначно пов'язані з станом, який ми приготували. Ясна річ, що помірявши один раз, ми не можемо сказати, який ми стан приготували. Помірявши навіть 1024 рази, просто здійснивши, що такі вимірювання в стандартному базисі, ми теж не можемо зробити томографію квантового стану. Нам треба ще міряти різні фізичні величини, щоб витягнути всі константи. Але є чіткий зв'язок між результатом виміру і тим, який в нас є стан. Ці амплітуди, вони чітко пов'язані з тим, який в нас є стан. Цей зв'язок це дає склад про вимірювання, який я, на жаль, сформувала дуже так алегорично, образно, так, але він є насправді математично гарно сформульований. Тобто ті ймовірності є формули для обчислення цих ймовірностей. Відповідно, ми знаємо, які теоретично би мали вийти у ці амплітуди. Скільки разів би ми мали отримати стан 0, скільки разів би ми мали отримати стан 1. Коли в нас є суперпозиційний стан, і в нас можуть бути різні результати. Але є такий випадок, от я вам показувала алгоритм Бернштейна-Вейдерані, коли ми за одне обчислення, за одне один раз ми кажемо цілий код. Це тому, що алгоритм Бернштейна-Вейдерані робить так, що в нас з суперпозиційного стану, ми так його так крутим, цей суперпозиційний стан, так впливаємо на нього різними операторами, що з суперпозиційного стану виділяється тільки стан, який виділяється, тобто лишається, нищиться суперпозиція, лишається тільки один стан, який відповідає вашому коду. Так, 0,0, наприклад, 1,0,0. Це тільки той стан лишається. І коли ви міряєте в такому випадку, то ви отримаєте з ймовірністю одиниця лише цей стан. Тобто вам достатньо провести один вимір, і у вас буде редукція до того одного стану. І все. І ви маєте результат. Це іншими словами, що якщо про парти говорити, ви сиділи за різними партами одночасно, а далі я прийшла, як квантовий комп'ютер, почала впливати на вас і лишила вас сидіти за одною партою, яка відповідає номеру того коду невідомого. Тоді далі експеримент класичний. Так? Ви сидите за одною партою суперпозиційним, а ви міряєте, за якою ви партою сидите, відповідно, отримати з ймовірністю одиниця той самий результат.
Я хотіла спитати про те, чи правильно я зрозуміла, що поведінка квантових частинок відтворена у якомусь модулі Python, і завдяки цьому можна, не звертаючись безпосередньо до комп'ютера, програмувати на Python і отримувати симуляцію квантового комп'ютера, так? Так, в принципі, є квантові симулятори, які дозволяють показати, зробити дуже подібні обчислення, тобто їх аналогічні обчислення, які робить квантовий комп'ютер. Тобто квантовий комп'ютер моделює те, що відбувається, класичний комп'ютер моделює те, що відбувається в квантовому світі. Але якщо ви подумаєте за 1000-кубітний квантовий комп'ютер, то класичний комп'ютер, який би моделював такий 1000-кубітний квантовий комп'ютер, мав би мати 2 в 1000 класичних бітів. Дивіться, яке це число. Порахуйте, задумайте, будь ласка, скільки там нулів. Тобто таких, насправді, зараз відомі квантові симулятори, які обмежені, ясна річ, в кількості кубітів, які ми можемо тут запрограмувати. Ми не можемо змоделювати вже навіть відомі квантові комп'ютери допомоги класичного. Але виходить, що поведінка квантових частинок достатньо добре відома, щоб її так описати, щоб можна було формалізувати і от користуватися цим, не ризикуючи, що ми щось не врахували, щось пропустили. Що абсолютно є ще правильно. Так, абсолютно правильно. Тобто квантова теорія гарно описує все, що в нас відбувається на тому квантовому світі, і ми можемо чітко з студентами спочатку так і робимо. Ми рахуємо аналітично, що би ми мали отримати в результаті квантового програмування. Перевіряємо, вчимося. Далі задача використати ті всі ефекти, використати ті особливості квантового світу, щоб проводити обчислення вже на багатокубітних квантових комп'ютерах і рахувати те, що класичний не може. Але ми чітко, ми можемо теоретично передбачити, написати алгоритм, як порахувати той чи інший, як отримати той чи інший результат. Тобто там фантастики немає. Я скажу, що ті ймовірності нам дають таку особливість тих результатів. Ми не можемо запустити код і, загальний, так, і отримати там те, що ми чекали. Нам треба акуратно проаналізувати ймовірності, запустити багато кількість разів і так далі, і отримати. Наскільки це пов'язано із емпіричними експериментами з квантовими частинками? Чи вони взагалі потрібні тут, чи це все відбувається на рівні саме підрахунків і не потрібні якесь обладнання для роботи з електронами чи фотонами? От наскільки це корисно, оця емпірична складова? Ми тепер експериментатори, я сміливо себе називаю тепер також експериментаторами, тому що тут відбувається, ми коли запускаємо обчислення на реальному квантовому комп'ютері, не на симулятор, як зараз представлено, то у нас результати, по-перше, характеризуються певними похибками, так, впливом, і похибки міняються від залежності від періоду доби, ми мусимо врахувати це все, подивитися, наскільки наш результат відповідає експериментальний результат, результат квантових обчислень, експериментальний результат відповідає нашим теоретичним даним і так далі. Тобто це все і експеримент, і теорія одночасно. От так. Але як мені, людині, яка не розбирається в цьому фахово, провести межу між ось цим експериментальним, яке є на основі підрахунків, якщо правильно розумію, і теоретичним? Тобто для мене вони виглядають дуже схожими. Підрахунки – це наче теж теорія, але десь є межа, тому що от ви говорите про два аспекти, да? Дві сторони. Що відрізняє теоретичну складову від експериментальної? Теоретична складова – це та, яка ми отримали з папером і ручкою, те, що ми отримали, коли все ідеально, де в нас немає похибки і так далі. Експериментальна – це те, що отримали вже на реальному пристрої, відповідно, в реальних умовах і в реальних тих гейт-ерорах, тобто по похибках тих гейтів, які діють, похибках вимірювань, похибках приготування того самого стану. Тобто воно… Все міняється в режимі реального часу. Тобто межа
Те, що теоретично це ідеально, так, таке би мало бути, якби все було дуже, дуже ідеальні умови. Експериментальне – це те, що вже отримано на реальній установці, яка, на жаль, не є ідеальною на сьогодні. Дякую. Я ще хочу запитати, а як виглядає в Україні спільнота людей, які професійно займаються квантовою фізикою? Скільки їх є? Де взагалі є якісь центри якби, активності? Над якими задачами люди працюють? Чи є якісь зв'язки з іншими країнами в цьому плані? Як це все виглядає? Тому що ну, якби так ніде нікого не видно, хто з цією темою пов'язаний. От, але, напевно ж, є люди і є якась підготовка, і я про це нічого не знаю. Дякую за запитання. Отож, в нас є, якщо подивитися за дозвільною блогу, програма «Квантові комп'ютери і квантове програмування» – це Львівському національному університеті імені Франка. І та освітня програма створена не просто, бо модно так, а вона створена, бо вже більше 20 років на кафедрі теоретичної фізики проводяться дослідження з квантової інформації. І професор Ткачук Володимир Михайлович має надзвичайно великі здобутки в цій області. В нас є група в університеті на кафедрі теоретичної фізики, яка займається квантовою інформацією на науковому рівні. Що ми розв'язуємо? Ми вже запропонували і публікували нові квантові алгоритми для знаходження властивостей графів, для знаходження енергетичних рівнів фізичних систем, для розв'язання відповідно різних, і ті алгоритми мають прикладне застосування для розв'язання різних задач, логістики, інших задач, графів. Це теж фізичні об'єкти, які описують найрізноманітніші системи. Тому властивості графів, які ми можемо досліджувати на квантовому комп'ютері, можуть бути цікавими в прикладному застосуванні. Ось, і ніби я відповіла на ваше питання. Тобто в нас центр, в даному випадку, з науки по квантовій інформації, по квантових обчисленнях, є зараз на кафедрі теоретичної фізики в Львівському національному університеті імені Івана Франка. Ми маємо співпрацю, мали проєкт від Національного фонду досліджень, співпрацю з фізиками з Польщі. Зовсім скоро я запрошую вас на святкування квантового дня 25-26 квітня у Львівському університеті. Будуть гості зі всього світу, і онлайн, і офлайн, і буде і науково-популярні лекції з квантових обчислень, і наукові лекції, і, крім того, панельні дискусії з бізнесом і не тільки. Тому 25-26. Так, на правах реклами вас запрошую, щоб ви дізналися про особливості. Дякую. Євгенію. Так, доброго дня. Ну, я, якщо можна, доповню відповідь, теж не на правах реклами. В Україні є такі групи, які займаються квантовим обчисленням та квантовою криптографією. От, зокрема, в Одесі наш університет Державний університет інтелектуальних технологій зв'язку. От, займаємося теоретично вже квантовою криптографією років з 15, навіть більше. От, є група така ж, з якою ми тісно у нас співробітництво, це в Києві Національний авіаційний університет. От, в Україні вже є навіть це квантові системи розподілення ключів, тобто експерименти виконуються, але це системи, які зроблені не в Україні. От. Є ще в Харкові група, в Харківському університеті Каразіна, яка займається, скоріше постквантовою криптографією, оскільки квантовий комп'ютер, він, оце алгоритми відомі Шора, Гровера, для квантового комп'ютінгу вони можуть зламувати асиметричну криптографію, от то вони займаються алгоритмами, які будуть стійкими до цей квантовий комп'ютер. Ну, де ще? Ну, в деяких київських інститут фізики, інститут теоретичної фізики, там є теж лабораторії, які займаються деякими там, ну, питаннями, скажімо, квантового комп'ютінгу або от квантового передавання інформації. Тобто група є, деякі з них, якби, ну, спільно працюють, ну, і таке інше. Дякую. Дякую за доповнення. Дякую. Якщо ще в когось є запитання, то можна ще встигнути щось запитати. Так, якщо ні, то дуже дякуємо, Христю, за те, що ти підготувала і розповіла це все. От, і сподіваємось, що продовжимо ще далі колись ці зустрічі на інші теми в іншому, можливо, форматі.
Дякую всім за участь. Запрошені. Дякую за запитання. Дякую. Дуже цікаво було. Да. Дякую. Па-па всім. Дякую, дуже сподобалось. Дякую.